Якщо говорити про сам факт затримання журналістів і громадян України в Росії, це чергова демонстрація відсутності поваги до прав людини, дотримання міжнародного права тією владою, яка сьогодні керує в Росії. До речі, той шантаж, який сьогодні Путін влаштував, зробивши заяву про вихід із договору із Сполученим Штатом по плутонію, це такий дрібний шантаж, який показує, що ці люди, які сьогодні керують в Росії, готові йти на будь-який шантаж, у тому числі ядерний, заради того, щоб змусити демократичні держави пристати на їхні правила гри. У яких прав той, у кого більше не права, у кого більше сили. Тобто Путін сьогодні фактично хоче по праву сили переписати кордони в Європі, змусити провідні держави світу погодитись на це, розповсюдити свій вплив на колишні країни Радянського Союзу. І все це взяти силою. Якщо Сполучені Штати, Євросоюз, Німеччина, Британія погодяться на цю гру, яку нав'язує ядерний терорист Путін, то це означає, що у світі немає міжнародного права. Тоді треба розпустити Організацію Об'єднаних Націй, треба поставити хрест на всіх міжнародних угодах, у тому числі про права людини, про визнання кордонів. І тоді нехай перемагає той, хто сильніший. Але це дорога до хаосу, це дорога до протистоянь і до війни. Тому наше завдання – зупинити сповзання світу до хаосу і відновити міжнародний порядок і стабільність. І саме тому сьогодні Україна є на передовій, на форпості цієї боротьби. На жаль, у 2008 році, коли Путін окупував Грузію, тоді його не зупинили. А треба було це зробити. Не хіхіхати з Путіним, не домовлятися з ним, а зупиняти його тоді, в 2008 році, запровадити санкції, широкий міжнародний фронт опору російській агресії проти Грузії. Я абсолютно переконаний, якби зупинили Путіна в Грузії, не було б ні окупації Криму, ні війни на Донбасі. От де була помилка. У 2008 році, коли дали можливість Путіну захопити Грузію, і він побачив, що номер пройшов безнаказано, і вирішив іти далі. Пане, чи потребуєте запровадження візового режиму з Росією? Ми вважаємо, що це питання мало бути вирішено ще в 2014 році. Розірвання дипломатичних стосунків і запровадження візового режиму. Ложка дорога к обіду. Це треба було робити 2 роки тому. На жаль, наша влада продовжувала торгувати із Путіним, замість того, щоб жорстко його зупинити. Пропозиція надійшла зараз. Будете підтримувати? Ми підтримуємо. Я кажу про те, що будь-які рішення, для того, щоб вони були адекватні, їх треба приймати вчасно. Це, знаєте, як мертвому припарка. Коли рішення невчасно. Будь-які рішення повинні прийматися вчасно. Захопила Росія Крим, негайно розірвання дипломатичних стосунків. Тоді, у 2014 році, а не через 2,5 роки після російської агресії і окупації. Пане Олеже, в парламенті вже досить довго лунає питання спецконфіскації, і нібито завтра це питання, можливо, буде знову винесене до сесійної зали. Яка позиція фракції по тим ініціативам, які озвучує, зокрема, і Народний фронт? Позиція фракції Радикальної партії однозначна. Гроші, вкрадені Януковичем, мають бути конфісковані. Це не обговорюється, це ганьба, коли мільярди, які вкрадені в українців, виявляється, їх не можна повернути до українського бюджету, щоб людям піднімати зарплати, пенсії, щоб фінансувати оборону. В Америці, у Латвії, в Антігуа і Барбуди конфісковують вкрадені нашими корупціонерами гроші, а українська влада не може повернути гроші до державного бюджету. З іншого боку, будь-який закон має не порушувати Конституцію і права людини, щоб під цей закон про так звану спецконфіскацію не попали усі громадяни України. Тому має бути дотриманий баланс між інтересами держави і дотриманням прав громадян. З приводу залізничних перевезень на грузовий транспорт знову лунають заклики, що їх треба підвищити. Яка позиція фракції, чи якось буде це питання вирішено? Радикальна партія категорично заперечує проти підвищення
вартості вантажних залізничних перевезень. Останні півтора роки «Укрзалізниця» 4 рази піднімала вартість вантажів. Все це лягає на собівартість продукції. Як наслідок, ми стаємо менш конкурентоздатними на зовнішніх ринках, і за все платить український споживач через підвищення цін, тарифів і всього іншого. Тому «Укрзалізниця» має не підвищувати вартість вантажних чи пасажирських перевезень, а боротися з корупцією, щоб дизель не закуповували вдвічі дорожче від ринкової ціни, щоб врешті були чисті вагони, щоб постільна білизна нормальна була. А то ціни ростуть, а якості немає ніякої. І від цього програє споживач, і від цього програє національний виробник. Тому ми вважаємо, що завдання держави – створювати максимально сприятливі умови для національного виробника, у першу чергу, щоб він був конкурентно спроможний на зовнішніх ринках. Бо чим більше ми продамо за кордон свого товару, тим більше валюти. Отже, почули Олега Ляшка.